поговоримо про залізницю через тундру, вічну мерзлоту і болота. Проєкт, розроблений ще за часів Йосипа Сталіна, тепер хоче реалізувати Владимир Путін. Вже розпорядився вивчити проєкт і відзвітувати. От тільки робочих рук не вистачає вже і на розпочаті будівництва. То що ж це за проєкт 70-річної давнини, як це зводити? Дороги в тундрі, розбиралася Анна Брикова. Нам еще осваивать и Сибирь, и Восточную Сибирь, и Дальний Восток. Котре заявив Владимир Путін. І згодом стало відомо, дав доручення розглянути можливість будівництва залізниці у тундрі. Йдеться про північно-сибірську залізничну магістраль, так званий СЕВСІБ. Останній документ передбачав сполучення від Нижньовартівська до Усть-Ілімську протяжністю у понад 2000 кілометрів. Аргумент – значне збільшення експорту у Китай. Хоча сам Китай демонстративно минулого року заходився будувати іншу залізницю, яка саме оминає Росію. За такою логікою це повинен якби продемонструвати Китаю бажання Росії ще більше розширити взаємовідносини з ним, постачати все, що треба Китаю в будь-яких об'ємах. Це така спроба сигналу, в тому числі, мабуть, західному світу. Ну, це виявлення Путіна, що дивіться, ви з нами не хочете миритися і якось про щось домовлятися, ну, значить, ми тоді ще більше будемо дрейфувати в бік Китаю. Так і дістали проєкт північно-сибірської залізничної магістралі, яку хотів збудувати ще Йосип Сталін, та не встиг. Той теж хотів опанувати багато ресурсами суворий Сибір. До прикладу, будівництво, ймовірно, найскладнішої лиховісної сталінки або 500 веселої, як її називали в народі, сполучення від Селихарду до Ігарки тривало з 1947 по 1953 роки і зупинилась незавершена вже за 20 днів після смерті Червоного вождя через складність клімату і затратність. Було залучено велика кількість гулагівських в'язнів, були величезні жертви і врешті вона практично була побудована дуже низькі температури, тобто метал не витримував. І вже побудовані ділянки були у занепаді. І друга проблема, що потім, коли було потепління, ці ділянки втопали в болотах. І таких проєктів шляхів було безліч. Частину реалізувати таки вдалося, але великими витратами і чималими втратами людського ресурсу. До прикладу, ту ж Байкало-Амурську магістраль у 30-х стаханівськими темпами у нелюдських умовах змушені були починати зводити ті ж в'язні ГУЛАГу, щоб у 70-х... Строїть вам взялась вся страна. Північно-сибірську магістраль з архіву піднімають не вперше, каже історик. Після Сталіна про неї згадали ще у 80-х, далі в 90-х і зрештою... Путін бреше, що це новий проект, тому що вже за його каденції у 2003 році цей проект було відроджено, і він розроблявся, і вони в 25-му році вже мали його завершити. І тільки до 30-го року вже, як так би мовити, дошліфувати. Але займались іншими дорогами, тим же багатостраждальним БАМом, який Росія то модернізує, то навіть розширює, і для якого вже за повідомленнями профільних відомств рук бракувало і бракує. Хоча й проєкт мають реалізувати до 2030-го. Настільки, що на його будівництво вже відправили військових залізничників і... Активно підключились студентські будівельні отряди. І не тільки. З 2021 року росіяни почали відновлювати і практику примусових робіт, залучаючи ув'язнених. До прикладу, ту ж другу лінію БАМу вже будуватимуть ув'язнені Хабарівського краю. Ідею такого залучення засуджених підтримує безпосередньо уряд. Чим сидіти в лагері, значить сьогодні працювати на стройках. Во-первых, у нас трудові ресурси з'являються. Підтримує і Путін. Ще у 2022-му той схвалив створити аж 100 тисяч робочих місць для примусової роботи в'язнів. Згодом навіть підняв вікові обмеження аж до 60 років для жінок і 65 для чоловіків. Таким чином реанімуючи не тільки сталінські проєкти, але, ймовірно, і методи. Ці методи так званої трудової мобілізації, вони характерні, ну, для, по-перше, для будь-якого авторитарного суспільства. По-друге, вони абсолютно логічно вкладаються в, ну, той ланцюжок, який вибудовується на сьогоднішній день на Росії. За словами експерта, кремлівська влада вже давно копіює і методи, і механізми СРСР, хоча й з меншим масштабом. Адже ідеологічного підґрунтя все ж бракує. А ув'язнені – це вже свого роду реінкарнація особистої фішки руского міра. Якщо не фронт, то все державне будівництво. Анна Брикова, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».